Валій має теж якось змивати свою провину. Про роботу ППО будемо говорити далі. З нами Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, добрий день. Доброго дня. Пане Павле, давайте оце от прям по свіжачку пройдемося, бо у нас же ж тут ракетний травень. От навіть ми помітили, що є якась еволюція в цих російських масованих ракетно-дронових ударів. І окрім того, що вони стали ну не просто частими, а вкрай частими на Київ три рази за 24 години. А що ще змінилося? Ну, по-перше, змінилася кількість, щільність. Ну, тобто вони отримують якусь промислову кількість цих дронів. Шахід мається на увазі 131-136. Вочевидь, з Іраном є якісь великі домовленості, якісь економічна велика співпраця. Ну, тобто, швидше за все, Росія передає їм винищувачі свої Су-35СЕ експортні, а взамін отримують ці дрони, якими вони гатять по нам, сподіваючись повністю, щоб ми витратили на них свої ракети. Ну, але, на жаль, для росіян і, на щастя, для нас, окрім ракет, у нас є ще і винищувачі, окрім винищувачів, у нас є і стрілецька зброя, ну, ті самі кулемети, якими збиваються ці дрони. В якійсь мірі змінилася тактика їх, вони роблять такі мішані атаки, тобто вони стріляють гіперзвуковими своїми кінжалами, вони стріляють іскандерами, причому є іскандери крилаті, є балістичні, вони використовують балістичні для того, щоб знов-таки ми відстріляли всі ракети Петріотів, які у нас є. Але досі, що ми бачимо ефективність нашої системи ППО 95% або навіть краще. Це фантастичний результат, якщо чесно. Павле, а чи стали оці от шахіди розумнішими умовно? Бо вчора Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, казав, що у них є GPS-навігатори. А я не експерт в шахідах, чи в них були ті GPS-навігатори досі? Ну, але чи вони зараз стали кращими, бо їх просто кількісно більше направляють на нас? Дивіться, от слова Юрія Ігната його трішечки перекрутили. Ну, це, звісно, треба, щоб сам Юрій Ігнат прокоментував це. Його трактують так, що нібито вони керуються зі спутника. Хоча він сказав геть трішечки інше. Він сказав так, що в них закладають маршрут, і далі вони по сигналу супутника, мається на увазі GPS-сигнал, це сигнал звичайної навігації, це не якийсь там управляючий сигнал, вони далі літять. В них може бути закладений який завгодно маршрут. На жаль, для нас у них дуже велика дальність. Мова йде там до 1000 кілометрів. Чому так? Тому що це дрон, який летить на бензині, він працює, в ньому стоїть звичайний двохтактний двигун, і він може доволі далеко летіти. Таким чином, можна в ньому залишити дуже складний маршрут. Він може полетіти там, зайти, скажімо, з Чернігова, потім полетіти, в Луганськ, з Луганська повернутися там на Суми, з Сум полетіти на Київ. Ну, тобто, який завгодно теоретично в ньому може бути маршрут. Тобто, якщо ворог десь знайде якусь щілину в нашій ППО, він по цій щілині буде запускати по цьому маршрут. Раніше такою щілиною був русло Дніпра. Ну, тобто, на Дніпрі неможливо ставити, по очевидним причинам, системи ППО. Ну, це було обійдено, на берегах були встановлені системи, там, я не знаю, на баржах, здається, їх там ставили і так далі. Русла Дніпра зараз перекрили. Вони шукають інші щілини. І, на жаль, їх знаходять. Ну, там, декілька штук, там, і приблизно 1-3% долітає, на жаль. Ну, тому що все перекрить, абсолютно все перекрить неможливо. У нас є такий відомий експерт Сергій Безхреснов. Він відомий в інтернеті як Сергій Флеш, це діючий військовослужбовець, він займається якраз засобами зв'язку, він все життя пропрацював в компанії Vodafone, тобто займався всіми комунікаціями і так далі. Він розбирав шахед, і він сказав, що за довгий період часу єдине, що в ньому змінилося, він особисто споглядав те, що з шахедів з'явився сигнал Iridium. Iridium – це одна з систем спутникової навігації. Ну, тобто, іншими словами, раніше від шахедів не було ніякої телеметрії. Тобто, їх просто запускали, він летить по своєму маршруту, там десь падає і вибухає. І росіяни не знали, де його саме збили, чи долетів він, чи влучив, чи не влучив. І якусь інформацію вони отримували тільки з фотографій соцмереж, коли наші не дуже розумні користувачі викладали фотографії, а чомусь на кожному шахеді такими величезними літерами росіяни писали серійний номер цього шахеда. Для чого саме? Ну, для того, щоб коли такий не дуже розумний користувач там якогось Фейсбуку чи там Інстаграму викладати фотографію збитого шахеда, щоб було зрозуміло, де саме його збили, куди він зміг долетіти. Ну, тобто, і таким чином ці користувачі не допомагали росіянам обходити наші системи ППО.
Зараз в них з'явилися сигнали рідіо. Наскільки часто це відбувається, я не знаю. І мова йде про те, що вони, можливо, передають назад телеметрію. Ну, тобто, де саме знаходиться цей дрон, куди він зміг долетіти, і де саме був він збитий. Ну, тобто, якщо його там збили, значить, там стоїть якась система ППО, яка збиває цей дрон. Тобто, вони в якійсь мірі еволюціонують. Це з одного боку. З іншого боку, у нас в Генеральному штабі є підрозділ аналізу трофейної техніки. Вони раз на місяць здають прес-реліз, ну, і розказують, як помінялося. І згідно їх слов, технічної точки зору, дрони деградують. Ну, тобто, вони, якщо раніше у них були серійні чіпи, які вони десь закупали в обхід санкцій, мається на увазі іранці, то наразі чіпи вони дуже сильно маскирують, вони з них стирають всю маркировку, і ті, що чіпи вдається ідентифіцировати, ці чіпи з битової техніки, з побутової техніки, з тих самих стиральних машин, ну, я не знаю, з радіокерованих іграшок, з чогось ще. Тобто у них шляхів постачання електроніки дуже мало. Ну, от такі от дві інформації від спеціалістів. А оцей сигнал Iridium, він дає змогу умовно там онлайн керувати цим шахедом? Чи йому цей маршрут зігзагообразний задають на злеті, і він собі летить, і реагувати там на його дії ніяк неможливо? Я впевнений, що ні. Чому так? Тому що швидкість передачі даних максимально теоретично можлива через Iridium – це 9600. 9600 біт. Ну, якщо хтось пам'ятає зарю інтернету, такі от були інтернети, які так смішно свістили, оце отак було десь отака, це там 90-ті роки, грубо кажучи. Ну, глибоко теоретично, да, якусь інформацію на цей шахет передати можливо, але це точно не управління в форматі, коли ви бачите там відео, там сигнал шахеда, там що й можна управляти, там що він там якусь передає звуки чи відео, там щось таке широкополосне, через такий сигнал передавати неможливо. А для нашої ППО яка складність в цих от комбінованих атаках? Чи, ну, в нас зараз умовно, ну, це ми потім поговоримо про крутість нашої ППО, а оці от щільні, масовані, комбіновані, наскільки створюють складнощі для нашої системи ППО? Ну, головна проблема, яка є, у нас недостатньо систем, щоб прикрити всю Україну. Ми можемо, вочевидь, прикрити тільки великі міста, тільки великі інфраструктурні вузли, ну, бо Україна дуже велика країна, і у нас немає сотень патріотів, сотень насамців і так далі. Це одна проблема, тобто, що не вся територія прикрита. Друга проблема, що система ППО, в ній є якась фінальна кількість ракет. Ну, от в Петріоті, там, в кожній пусковій установці від 4 до 8 ракет. Що це означає? Що якщо ворог запустив по нам 8, скажімо, кінжалів, а ми по ньому зробили 8 пусків ракет, то це означає, що після цього цей Петріот треба перезарядити. А процес перезарядки, ну, це не одна секунда, мова йде про хвилини. Ну, в кращому випадку, мова там 10, може 15 хвилин, щоб його перезарядити. Оце одна проблема. Це перезарядка, швидкість, щоб встигати перезарядити. Друга – це кількість самих систем. І оці комбіновані атаки, вони на це і націлені. Тобто вони спочатку запускають 50 шахедів, сподіваючись, що, ну, скажімо, там 30-40 ми зіб'ємо стрілецькою зброєю, кулеметами, там ДШК чи кулеметами Браунінг. Штук 10 прийдеться збивати вартісними ракетами. Ну, мова йде не про Петріот, мова йде там про НАСАМС, про, можливо, якісь радянські, там С-300 системи, Буки, там щось такого плану. А після того вони вже стріляють крилатими ракетами, сподіваючись, що вони виснажили наші системи ППО, і що у нас в цей момент, коли будуть летіти крилаті ракети, ми не встигнемо перезарядити наші системи ППО. Але, як ми бачимо, все встигає, все працює, і там успішність більше 95%. Можна вважати нашу систему ППО кращою у світі, умовно, ну, тому що у нас є, по-перше, різні системи, там різні, там хтось на великій дальності, хтось на маленькій дальності, і там, умовно, коли всі розказували, нам треба залізний купол, як в Ізраїлю, ну, але залізний купол Ізраїлю, це, по-перше, над невеликою територією, по-друге, ну, ми не можемо порівнювати ракети Касан, які випускає палестинська автономія, з навіть тими шахедами, чи вже там іскандерами і кинджалами. Ну, дивіться, давайте спочатку розберемося з залізним куполом. Задача залізного купола – це збивати дешеві ракети, які летять на невелику дальність. От прямий аналог того, що є, це артилерійські системи. Тобто, от якщо, скажімо, ну, уявимо якесь прифронтове місто, ну, скажімо, той самий Херсон, який, на жаль, знаходиться зараз близько біля фронта. От якщо його треба прикрити від артилерійських обстрілів, тоді треба залізний купол. Задача систем ППО, ПРО трішечки інша. Задача у них збивати літаки, збивати крилаті ракети, збивати балістичні ракети. Тобто це геть іншого класу системи. Я не хочу навіть трішечки принижувати наших спеціалістів ППО, офіцерів. Це просто боги, які спасають нас кожен день. Але, на жаль, ну, якщо ми будемо порівнювати системи, ну, от якщо взяти там
ну, я не знаю, там, скажімо, Японію, чи там я з Північну Корею, о, Південну Корею, я вибачаюсь, то у нас по кількості систем набагато менше. У нас їх просто, ну, набагато менше. І порівнювати ми не можемо. Чому так? Тому що, ну, якщо взяти, скажімо, Японію, коли Японію останній раз атакували сотнями крилатих ракет? Ніколи. Ну, такого ніколи не було. Тому що кіно Годзіла була. Да, ну, ми єдина країна, яка наразі опинилася в світі під гіперзвуковими ракетами, під крилатими ракетами, під бомбардувальниками, під винищувачами. Ну, неймовірна кількість загроз з повітря. І ні у кого в світі немає такого досвіду, як у українських ППОшників зараз. А, і тепер про наших оцих от не дуже свідомих громадян, які як не нашкодити нашим ППОшникам. Звідки взагалі росіяни беруть дані про ураження? Прям завжди з соцмереж чи ну, ще з якихось інших джерел? Умовно, є у нас оці от хайп-блогери. Вчора там трошки правоохоронці наловили їх. А сьогодні всім прийшла смс-ка від СБУ, у кого є веб-камери, повиключайте бігом. І навіть, прости господи, лелеку Грицька вже виключила. Я дивилася, у них там мікролелеки вже підросли. То оці от веб-камери і блогери у соцмережах, там публікація в телеграмах несе справді велику загрозу? Чи росіяни беруть дані з дещо інших джерел? От Олеко Грицька дуже жалко, да, я теж його дивився, такий заспокійливий контент, що важко його знайти. Щось підросли ж уже, що інтересно стає. Розвідка – це аналіз великого кількості джерел. І ніколи одному джерелу не довіряють на 100%. От опублікував якийсь не дуже розумний громадянин, там, пуски, там, скажімо, ППО. Росіяни знають, так, ну це приблизно район, там, ну я не знаю, там такий-то район міста Києва. Так, шукаємо ще якісь інші підтвердження. Можливо, у них є там, я не знаю, там супутникові знімки. Можливо, там у них є літаки далекої розвідки, радіолокаторна, може він якось підтверджує. І коли є збіговиська деяких факторів, тоді вони можуть зробити якісь висновки. Звісно, якщо буде якась там висока фотографія високої якості там з самого цього Петріоту на пуску чи пуску ракет, ну це буде 100% підтвердження, інших джерел не буде. Не давайте росіянам ніякої інформації, геть ніякої, ніякої. Ну, а кожен грам інформації, він аналізується російськими спеціалістами. На жаль, от так воно працює. Стосовно тепер поради українцям, ми давайте отак по пунктам. Дорогий українець, що ти маєш робити, щоб святе ППО працювало влучно і результативно далі? А що ти не маєш робити? Ну, наприклад, не будь як Анастасія Волочкова, оця от балеріна, яка там розказувала, що де стоїть коло її будинку, ну, але там жінка з фіксованим прайсом, їй пробачають. Дорогий українець, якщо ти хочеш допомогти ППО, саме ППО, то знайди якусь благодійну організацію, яка опікується саме ППО. Наша благодійна організація опікується артилерією. Ми ППО, ну, займаємося зовсім трішечки, але геть трішечки. Знайдіть якусь благодійну організацію. І коли над вашим будинком збивають ракету, задонатьте, ну, ту суму, яку вважаєте за потрібну, для того, щоб їй допомогти. А потім позвоніть своїм родичам і скажіть, ППО молодці. І хай ваші родичі теж по 100 гривень відправлять на ППО. Все. Більше нічого робити не треба. І не знімати, не викладати, чи або знімайте, но не публікуйте, чи як це має працювати? Дивіться, якщо ви знімаєте, на жаль, є така штука, як кібербезпека. Ви можете, наприклад, загубити мобільний телефон. У вас його можуть вкрасти. У вас можуть підібрати пароль до вашого аккаунту, можуть вкрасти ваш відеоархів з вашого телефона. Ну, декілька буває геть різні сценарії того, як цей контент може потрапити на ваш телефон, на ваш комп'ютер може попасти комп'ютерний вірус. Ви можете просто випадково не той файл відправити по електронній пошті. Тому не знімайте, не при яких умовах, не знімайте, навіть для своїх онуків. Ви можете, я не знаю, там, якщо ви хочете це запам'ятати, намалюйте малюнок, я не знаю, на якому не буде ніякої прив'язки до місцевості. Напишіть собі в щоденнику. Я сьогодні бачив, як ППО збило ракету, але не фотографуйте і не знімайте ні при яких умовах. А глядачі питають в чаті на Ютубі, але ж ППО не стоять на місці, який тоді у цих рашистських дослідженнях толк визначення їхнього місця перебування. Ну, це мається на увазі оці, от, мабуть, мобільні групи, які в основному шахідолови цим займаються. Якщо ми кажемо про шахідоловів, так, вони постійно переміщуються. Да, там це джип, який переїхав з місця на місце. А тепер уявіть, що треба зробити, щоб перевести систему Patriot, яка складається з генератора 300 кВт, змонтованого на вантажівках, з, здається, 8 пускових установок, кожна на вантажівці,
з спеціального радіолокатора, змонтованого на вантажівці. Їх треба кудись перевезти. Їх треба поставити так, їх ставить в капонірах. Ну, тобто, якщо впаде якийсь уламок ракети, чи буде влучання, це теж не можна виключати, що щось долетить. Щоб з цієї всієї системи була пошкоджена тільки одна машина, а не всі машини. Тобто, це якась облаштований майданчик, а не куди попало його там ставлять. Тобто, це все складний процес. Виявляєте, на який труд ви наражаєте цих ППОшників? В той час, коли система переїжджає, вона не може працювати. Тобто в цей момент якась ділянка може бути незахищена. Тому, будь ласка, не наражайте ППО на небезпеку. Мова йде про живих людей, які знаходяться під загрозою. Ну, той самий Петріот. Він працює в напівавтоматичному чи автоматичному режимі. Люди в цей час знаходяться поруч в бліндажах або в бункерах. Вони ховаються. Чому? Тому що в момент роботи ППО він вмикає цей радар. Коли він його вмикає, він світиться, як ялинка новорічня. Ну, його можуть побачити вороги. Ну, тобто, бо йде дуже сильне випромінювання. І люди ховаються. Коли ви знімаєте, ви цих людей, не кажучи вже про високовартісну техніку, наражаєте на небезпеку, коли ви їх фотографуєте, викладаєте це все відео в інтернет. Любиш ППО, тримай телефон виключеним. А, пане Павле, розкажіть, на що зараз збирає реактивна пошта, який проект, а я бігом в чат закину вже ж сайт, куди нести гроші, бо вдруг хтось хоче занести. Ми займаємося далекобійною високоточною артилерією. Це системи М777, ПЗЄ-2000, ті самі Хаймарси і так далі. На що ми зараз збираємо? Ми збираємо зараз на мобільний шиномонтаж і на мобільну систему станцію технічного обслуговування. Це така змонтована в морському контейнері система, яка може ремонтувати, відпочинаючи від тягачів, боєприпасників, заканчуючи безпосередньо гаубицями і там деякими вузлами пускових установок, там Ураган, там Хімарс і так далі. Все це коштує приблизно там за 1 мільйон гривень за одиницю. Шиномонтаж – це дуже важлива історія. Чому? Тому що зараз артилерія працює на знос. Боєприпасники перевозять неймовірну кількість тонн боєприпасів, які вилітають потім на голови росіян. Це все діло розбиває шини, їх постійно треба ремонтувати, вони наїжджають на уламки, вони попадають під обстріли, і це процес, який ніколи не зупиняється. Зараз таких шиномонтажів в армії дуже мало, їх не вистачає. Ось на це ми зараз збираємо, ви це можете задонатити на нашому вебсайті. Так, адресу сайту скинула у чат, тому занесіть гривні, євро і долари, в кого що осталося з минулої зарплати. Дякуємо дуже, пане Павле. Павло Нарожний був з нами, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Говорили і про роботу нашої